світу Василя Вакарова ясно видиме і чуємо, що він не росіянин, не українець, а явно чистокровний русин. То кожний русин легко приділить. Знаєте, хто слухає наших русинов, які говорять по-руськи або переходять на українську мову, все одно, як ми точно определяємо галичан, що у них українська мова пов'язана із такими польськими впливами 50, 18, 30, як і Дніпропетровські кажуть, вони нічого не хочуть робити. Так і нас, русинов, точно можна определити по бесіді, тому і Вакарова теж можна определити по бесіді. Він не росіянин, ясно, не етнічний українець, як і многі в Закарпаттю. Наприклад, чиновники із русинов у Закарпаттю мусять бути українцями, іначе не зможе займати должність. Вакаров сміло повів, що в Україні розвиваються такі самі события, австрійський дух, котрий русини пережили в Австро-Венгрії в началі ХХ віка. Предки Вакарова, прадіди села Ізи, будучи православними, терпіли переслідування за віру православну, і от за національність русин, і за свій язик русинський, руський. Нинішні репресії – це ті ж самі, каже він, що й були австрійські репресії проти русинов за їх язик, віру, і книги за мислі, увы, і за висказування. Что ты дума, что власть неправа или плохая власть, туди кидають такого чоловіка в лагер, як ворога народа. Це було при Австрії. Говорить Василій, мої предки говорили, що вони руські русини, були русофіли, но в смислі мирної орієнтації на царську Росію. І в смислі прямої опозиції уже тоді к Западу, бо в лиці Австро-Венгрії, в котрій русини не мали ніякої перспективи, ні розвиття національного, ні язикового, ні культурного, ні релігійного. Так от він каже, що низька власті України повторяють ті ж самі ошибки австрійські столітньої давності, тих же австро-венгерських властей, котрі із-за своєї фактично антидержавної політики вже тоді, 100 років назад, фактично, на думку Василя, і, в принципі, історики з ним согласні, розвалював державу. Ведь така угроза і не припадає і нині. Коли говорять, ви русини, русофіли, ми, русини, любимо всі народи і рахуємо, що це перший признак здорової нації. А коли якась нація ненавидить другу націю, треба думати, що за причина. Причина серйозна, тому що нормальні люди можуть обвиняти Сталіна, але не грузинський народ, обвиняти якогось там Леніна або Троцького, але не коситися на їх предків. Тобто сьогодні, коли нам кажуть, а русини, русофіли, ну да, ми русофіли, українофіли, полінофіли, ми всіх любимо. Це перший признак здорової нації. Но мені полюбилося, як Вакаров казав, я, Вакаров Василь, ізянин, люблю свою маму, свою сім'ю, свою землю, свою церкву, свій язик. От візитна карточка і наша. Звісно, ми не потребуємо дуже много говорити по цьому вопросу. Уж якщо ми вспомнили Вакарових, то вспоминаємо, що скільки було удивительних людей Вакарових. Вспомнимо ще одного Вакарова. Вакаров Дмитрій Онуфрійович. Він був за політику посаджений, бо він зв'язався туди із комуністами. І от його кинули в тюрму. Но він був не такий уж крайній фанатик-комуніст, як був все-таки патріотом свого краю. І він написав прекрасний стих, правда, на русскому язикові, «В минути ясного видіння». Я знайшов його стих у переводі по-русинськи. По-руськи може почитати, хто хоче в інтернеті, а от як звучить його вірш по-русинськи. «В минути ясного видіння віка мелькають передо мною. Епохи слави і падення ідуть, проходять чередов. В сиянии времен грядущих предвижу правду торжество.
Я чую клич на бой зовущий синов народа моєго. Оковы рабские исчезнуть, моя славянская страна подарит людям безвозмездно любви и братства семена. Тогда тому, хто пав безвісно за щастя братів і сестер, воздвигнуть пам'ятник чудесний серед родних Карпатських гор. От вірш того Вакарова. Знаєте, у нас є коло готелю Закарпаття в центрі Ужгорода унікальний пам'ятник. Там такі слова суть. Всім закарпатцям, мається в виду, естественно, русинам, в першу чергу, які воювали з фашизмом по всій Європі. Єдинственний пам'ятник такого роду вообще не лише на Западній Україні, а й вообще в Україні. Це пам'ятник доказу, що ми, подкарпатські русини, а нині громадяни України, за яку боремося, єдинство, котре бережемо, ми не маємо в своїй біографії, що наші люди угождали другим, а з фашизмом воювали. А значить, маємося чим гордити, що наш народ ніколи не родив предателів, таких колабороністів, а й були вірні своєму народу, в тому і ще наш Вакаров.